У терористів військовий переворот. Облдержадміністрацію захопила хунта. Батальйон «Восток», який складається з колишніх співробітників українських спецслужб і добровольців з Чечні, повністю зачистив Донецьку обладміністрацію від представників так званої Донецької Народної Республіки. Близько 150 бойовиків на вантажівках та БТРах під'їхали до будівлі ОДА і вигнали прихильників самозваної ДНР. Бойовики попередили, шукають мародерів, які начебто недавно розгромили супермаркет поблизу аеропорту. Терористи з Востока давно гризуться і із псевдовладою ДНР. На думку вихідців із батальйону, захопники адміністрації не воюють, а тільки мародерствують і п'ють. Зараз біля адмінбудівлі багато техніки. Екскаватори розбирають барикади, а вантажівки вивозять все на смітник. Людей за 100-метровий периметр не пропускають. Там стоїть озброєна охорона з автоматами.